Ну, перше, що в голові приходить, це, ну, це ненависть до них. Це вона тебе розпирає. І хочеться просто в молоко все стерти і викинути чортової матері. Ніхто нікого не трогав. Сиділи, робили собі все. Начерта не приперлися. Що вони хотіли, блядь? Кусочок. Сказали, що все, що залишилось. А тут теж, ну ось, бо самі бачите, ось гремлять, бомблять на цій стороні. Ну ми робимо, а що нам робити? Як жити за щось треба? Робити треба? Так. Нормально. Ми вже всі привикші. Більше страшно, звісно, за тих, хто там. Павло, а скажіть, будь ласка, а де ви могли б відзняти от... для місцевості. Так а чо б тут поперли всі туди? Оце той год. Виноград дає в цьому році багато. Він все дає. Ви самі бачите виноград, він гарний. І його характеристики, хімічні аналізи ми все зробили, теж всі гарні. Тобто вино має бути добре. Воно буде з запахом пороха, може, але воно буде добре. Год виноградний, це 100%.